Якщо людина не має змоги сплачувати за комунальні послуги, в неї не забиратимуть житло. Про це повідомив Віталій Музиченко, голова директорату сім'ї та соціальної підтримки населення Мінсоцполітики. Про інші заяви знає більше Богдан Красавцев. Богдане, вітаю тебе. Розкажи про все детальніше. Вітаю, студія. Сьогодні у Києві відбулася експертна дискусія щодо надання субсидій громадянам пільгових категорій. Отже, протягом року намагалися посадовці з'ясувати портрет субсидіанта. І поки що 100% вони не знають, хто саме має право отримувати 100% субсидію. Адже є дещо багато перепон. Наприклад, власник євробляхи, він може отримувати субсидію, оскільки його автомобіль не знаходиться в базі. І є ще таке питання, яке виявили посадовці протягом року, що часто, густо випадки такі фіксують, коли людина має житло в кількох містах, отримує субсидію на них, на ці житла, і після того віддає це житло в оренду. І відповідно це не можна робити, оскільки таким чином наш бюджет втрачає кошти. Говорили і про те сьогодні, що люди, які мають субсидії, часто використовують ресурси не дуже доцільно. А раціональність – це одна з ознак енергоефективного середовища і громади загалом. Тому ще раз підкреслили посадовці, що треба монетизацію надалі продовжувати, оскільки саме це дає змогу людям рахувати те, скільки вони зекономили, і ставитися до нашої планети, до її ресурсів з більшою увагою. Я нагадаю про те, що з 18 жовтня має зрости ціна на газ, але поки що немає точної цифри. Надалі Україна проводить переговори з Міжнародним валютним фондом. Раніше в ЗМІ з'являлися цифри 30-60%, але ми поки що не можемо їх називати достовірними. Студія. Дякую тобі, Богдане, за інформацію. Я нагадаю, це був наш спеціальний кореспондент в Києві Богдан Красавцев.